Покупців на цьому ринку вистачає завжди. У цю пору асортимент на прилавках значно збільшився. До традиційних фруктів, овочів, які продають цілий рік, зараз вже з'явилася свіжа городина. На цьому невеличкому ринку біля дороги завжди можна придбати свіжу городину примісінько з грядки. Селяни кажуть, все натуральне, екологічне, чисто та головне – вирощене з любов'ю. Найбільшим попитом зараз користується редиска. Ціна на капусту поки що кусається до 50 гривень за кілограм. Однак вистачає і таких, кого це не бентежить. Та продавці кажуть, торік попит на свіжу городину був кращий, тож ціни цьогоріч були змушені трохи знизити. Капусти трошки, редиск, огірки, помідори, всього потрошку. Ціни такі дешевіші, навіть не сказати. По 7, 8, 6 гривень пучок редиски. Оптом по 4, по 5. За свіжими овочами сюди приїжджають з усього Закарпаття. Покупці з Тячівщини кажуть, першу городину купляють лише тут. Редиску, груші дуже добрі, та й ціни нормальні. Редиску, цибулю, огірки, все, помідори, все. А от ті, хто воліє їсти лише вирощене на власному городі, сюди їдуть за розсадою. Та дивлюся лише на капусту, буває, ще не зайшла рання. Обрати те, що потрібно, допомагає маленька помічниця Марина, яка приїжджає сюди разом з батьками. Помідори червоні, круглі, огірки, паприка, королаба, цвітна, капуста, клубніка, теж помідори лемрозові, а то кабачки голландські. Спочатку садиться капуста, а потім огірки, помідори. Люди на закупи багато часу не витрачають, адже навесні кожна година на вагу золота. Треба встигнути і поле скопати, і все посіяти та посадити. Буду садити та прийдіть на голубці. Вже за місяць асортимент продукції буде значно більший, кажуть продавці. І ще до Великодня обіцяють запропонувати покупцям молоду картоплю.